цьому посвідченні президента закладені всі мрії та сподівання мільйонів наших співвітчизників. Тому, вручаючи його вам, Центральна виборча комісія щиро вітає з обранням на цю високу і водночас найвідповідальнішу посаду нашої держави. Ми бажаємо вам успіхів і великих звершень на благо нашої країни. Прошу голову Конституційного суду України вручити офіційні символи глави держави президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Прошу вручити знак